На Закарпатті запускають проєкт з підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Освітній канал ЗНО. Це спільний проєкт УЖНУ та Закарпатської облдержадміністрації за дорученням голови ОДА Віктора Микити. Така ініціатива виникла у зв'язку з невтішними результатами ЗНО на Закарпатті. Ми визначили всі предмети, які складають 11-ті класники в ЗНО. Це українська мова, це математика, це історія України, це фізика, це хімія, біологія, українська література. Ми маємо результати центру, регіонального центру якості освіти, який показав, що скільки вже на сьогодні учнів зробили заявку, сплатили за пробне тестування, і нас це радує і тішить. Тому що якщо брати тогоріч, 12 тисяч, більше 12 тисяч там у нас було випускників 11 класів, які складали ЗНО, то сьогодні ми маємо, що десь близько 5200 уже заявок. Ті, які хочуть, які прагнуть, які мотивовані свідомо скласти це ЗНО. Ініціатори проєкту працюватимуть за двома напрямками, розповідає директорка Департаменту освіти і науки, молоді та спорту у Закарпатської ОДА Мар'яна Марусинець. Перший напрям – це подолання тієї першої первини здати. І другий напрям – це з тими, хто має здатності здати це ЗНО, від 190 до 200. Тому що таких 200-бальників того року у нас було всього лише 6 із 7 предметів. Я думаю, що цього року у нас набагато буде більше. І це підтвердження є того, що проходить третій етап обласної олімпіади, де ми подивилися, скільки вже є учасників заявлені за учні 11 класу. За словами проєктора з науково-педагогічної роботи УЖНУ Ігоря Короля, дистанційне навчання дає додаткові можливості тим, хто не може отримати якісну освіту в своїй місцевості. Дистанційне навчання якраз дасть нам можливість зблизити тих, хто хоче отримати якісну освіту, із тими, хто може її надати. Свого боку, університет виділяє для цього, виділив для цього освітнього каналу ЗНО найкращих, одних з кращих своїх науково-педагогічних працівників з усіх предметів ЗНО. І це якраз ті наші працівники, які мають досвід, великий досвід успішної підготовки до ЗНО, які знають всі нюанси, всі психологічні, методичні аспекти, які мають бути висвітлені при підготовці будь-якого абітурієнта до ЗНО. Проєкт стартував на Закарпатті 27 січня.